Брія Блесінг народилася в 1979 році в штаті Техас, США. З 1993 року живе разом з родиною у місті Львові, де веде активну соціально-просвітницьку роботу, зокрема працює в громадській організації «Львів Аболіціоніст», напрямком діяльності якої є запобігання торгівлі людьми. Займається служінням прославлення у церкві «Живе Слово», учасниця четвертого сезону талант-шоу «Голос країни», вільно володіє українською мовою. По словам Брії, у житті все дуже просто – любіть Бога та людей. Добрий, Брія, маю для тебе декілька питань перед тим, як знову насолодитись твоїм співом. Дивися, ти в перший раз в Луцьку, наскільки я знаю. Скажи свої враження. Можливо, ти не так багато побачила в Луцьку, але які твої враження? Я трошки збрехала, це не перший раз. Так? Але це перший раз на виступ.
так скажем. Ну, що ти скажеш про наше місто? Воно ж таке гарне. Я скажу, що мені трошки соромно. У мене не вистачає часу просто на екскурсію піти. Тому я дуже мало бачила у вашому місті, але те, що я бачила, особливо сьогодні нам показали парк, тут ну, рядом і центр, і театри, і все, і дуже гарно, мені дуже подобається. Як Львів, але ще тихіше, спокійніше. Як Львів, бачите, як нас порівняли, дуже класно. Але ти ще не бачила все, в Луцьку є досить багато гарних речей. Я вірю. Ось, і хотів би задати питання, можливо, таке перше для розмінки. Що ти саме цікаво робила в житті? Можливо, дехто знає про твою музичну кар'єру, але, можливо, про особисте таке життя ніхто не знає. Саме цікаво це, напевно, коли ми переїхали в Україні. Так? Да? Супер, можна привітати все. Поклопати. Ось, а що саме смішне? Смішне? Я не є дуже комедна людина, на жаль. Але в тебе добре почуття гумору, і ти постійно посміхаєшся. Я люблю посміхатися, але я не від себе посміхаюся, я від інших людей. Зрозуміло. Добре. Добре, хотів тобі наступне питання задати. Ми на відео бачили, що твої батьки приїхали як місіонери в Україну, так? І вони були тут певний час. Але, ну, ти була ще тоді дитиною, так? 13 років. Ось, але ти виросла. Чому ти саме залишилася сама в Україні? Ну, слава Богу, що це був Божий план для мене. Я трошки часу, він мене покликав назад в Америці, трошки там, ну, жила там 3 роки. І я вам чесно скажу, мені дуже не хватило Україну. Я дуже заскучила і зрозуміла, що я без України не можу жити. І слава Богу, що він відкрив двері мені назад переїхати в Україні. Класно. Класно. Слухай, я знаю, що ти дуже любиш Україну. Дуже. Дуже любиш. Ось, я навіть знаю, що ти вмієш вимовляти слово «паляниця». Паляниця. Ось, це респект. Зокрема. Я знаю, що ти займаєшся різною діяльністю в Україні. І я знаю, що ти була, зокрема, на Сході. Можеш пару слів про це розповісти? Чим ти саме займаєшся? Знаю, благодійністю і такою роботою. Раніше, до того часу, як ворогів зайшли на нашу землю, я займалася дуже багато працею з сиротами і також скасування торгівлі людьми. А зараз, після «Голоси країни», у мене не дуже вистачає часу на те, що я займала раніше, але Господь відкриває двері на іншу роботу. І це служити, там, заспівати, виступити для наших солдатів і в АТО, і біля Криму, на фронті. Ну, різні. Дуже дякую. Останнє, мабуть, питання. Те, що ти вже трошки зачіпала, ось був «Голос країни», проєкт, і ти часто їздиш і виступаєш. Mm-hmm. Як ти далі бачиш свою діяльність? Ну, які в тебе мрії на рахунок цього? Чи мрієш ще раз Луцьк відвідати? Обов'язково. І хоч, ну, хоч в парк ходити, хоч разу дуже хочеться, але хочеться бачити, ну, все, що тут є. Мрія. Ну, звичайно, я люблю співати, люблю займатися музикою як кар'єрою, але я вже просто відкрила для себе в своєму житті, саме більше для мене мрія – це бути віреною Господу. І те, що Він хоче для мене. Тому зараз очевидно, що Він хоче, щоб я співала. І тому я з радістю заспіваю. Але якщо завтра Він мене попросить не співати, я сподіваюся, що і з радістю не буду співати. Добре, ти з радістю заспіваєш, а ми з радістю послухаємо тебе зараз. І цей час для тебе і для наших гостей. Прошу. Дякую, Паш. Так, хочу вже офіційно сказати доброго вечора від себе, від нашої команди. Дякую, що нас запрошували сюди в Луцьку. Нам дуже приємно. Ми вже тут, ну, вранці приїхали, і дуже приємно у вашому місці. Ми розуміємо, що Луцька дуже відкриті люди. І це нам дуже приємно, бо ми любимо з людьми спілкуватися, ми любимо самі бути відкритими до людей.
Ми дуже раді, що маємо змогу з вами просто поділитися пісні сьогодні і історії через піснями. Ця пісня, це наступна, це в мене авторська пісня. Хоча я вже на Україні, ну, переїхала 21 років тому, перед тим я народилася в штат Техас в Америці, там, де всі знають, всі ковбої, хоча там не всі люди ковбої, але багато ковбоїв. Якщо, може, хтось тут дуже гарно вміє кричати, як справжній ковбой. О, я щось там тихенько почула, але... Аплодуємо. Я не знаю, хто це був. Можливо, десь там був. Так, це правильно. Тому я написала цю пісню. Десь в мене ще є ця техаська дівчинка всередині. То написала таку пісню під стилю кантрі. Англійський текст, але пісня про українське село. Там, де я живу, біля Львова. Це просто про такий день дуже гарний, сонячний. Я в той час жила в Америці, коли написала цю пісню, і, ну, як я сказала, заскучила дуже сильно за Україну, за наше село. І це просто про українську красоту, природа. Ну, ось такий текст, така пісня. І якщо у вас просто в душі будете відчуватися такий ковбойський крик, відчувай себе вільно, будь ласка. Наприклад, ось тут. Є-ха! Open your eyes, stretch your ladder eyes, and meet today, tomorrow's yesterday. Профессионалы! О-о-о! О-о-о!
На жаль, мені, у мене немає потреби за стільких бек-вокалістів, бо я би дуже хотіла вас всіх просто в команді взяти. Дякую за те, що з нами підспівували дуже гарно. Так, наступна пісня теж англійською, то нічого? О, слава Богу. Український народ такий дружний. А хтось тут розуміє англійською? Вау! Це майже як маленька Америка чи Британія. Стільки людей. А коли я співаю англійською, ви розумієте? Точно? Ой. Ну, ви дуже розумні, бо я вам відкрию секрет. Моя власна мама мене не розуміє, коли я співаю англійською. Тому якщо ви мене розумієте, ви просто взагалі умнічки. Правильно? Наступна пісня якраз про те, можливо, хтось тут розуміє такі відчуття, коли прокидаєшся вранці і... немає навіть бажання просто встати з ліжком. І хочеться просто там лежати цілий день і ні з ким не говорити, нічого не робити. Але хочу вас підбадьорити просто, що життя кожен день, життя – це подарунок. Це подарунок. І треба ловити кожен день і кожен момент – і жити, навіть якщо це важко, навіть деколи просто треба дихати і якось рухатися, там один крок і наступний крок, і просто починати рухатися, особливо коли немає настрій того зробити, і насолоджуватись життям, бо так, є важка ситуація, навіть більше, ніж тільки одна важка ситуація, завжди будуть важкі ситуації. Але Господь також завжди добрий. І якщо ми будемо шукати ці благословіння, які Він нам подарує, то це просто змінює наш погляд на світ і на життя. Тому хай ця пісня, навіть якщо ви не розумієте там кожне слово, просто зміст пісня, душа пісня буде вас підбадьорити зараз в такі часи в нашій країні. It's just been one of those days. I just can't seem to find my way. Feel like a prisoner here. But then you whisper in my ear saying, get up, get up, get up. It's a new day, quit. Don't let it slip by. Breathe in, breathe out, just move. You'll never fly if you don't try. It's a beautiful life, it's a beautiful world. Take the good with the bad, and don't hold back, give it all that you got. And open your heart, let life flow. It's just been one of those years. Keep tripping over the same fears, but I feel you breaking my chains. And then I hear you call my name, saying, get up, get up, get up. It's a new day, quit, don't let it slip by. Breathe in, breathe out, just move. You're gonna light, so let it shine. It's a beautiful life, it's a beautiful life. Oh, yeah, ooh, ooh.
that you can do. No, there is none, there has never been a one like you. And no one can do the things that you can do. It's a beautiful life, beautiful world, the good with the bad. And don't hold back, give it all that you got. And open your heart, let life in. It's a beautiful life, it's a beautiful. Дякуємо, щиро дякуємо. Там один важливий момент в цій пісні, я хочу для вас просто перекласти, для тих, хто не зрозуміли. Це дуже важливі слова, щоб тут кожна людина повірила в ці слова. Там в бріджі співається, що немає на землі іншої людини, як ти. Ти одна людина, і ніхто більше не зможе зробити ті речі, які ти зможеш зробити. Тому не забудь це, ви є важливі, і Господь має план для вас. Так, ще раз перевірю. Діма набагато кращий гітарист, ніж я. Тому коли у нас є такі дуже важливі пісні, я завжди передаю гітару йому, щоб краще звучало для вас. І ця пісня також, ну, напевно, з українських репертуар «Я піду в далекі гори» саме для мене цінна, важлива пісня, але ця пісня, напевно, на другому місці, я думаю. І якщо ви дивилися «Голос України», а можна піднімати ваші руки, якщо ви дивились? О, тут є. То ви, напевно, чули цю пісню. На жаль, сьогодні я буду її сама співати, але намагаємося просто зробити її найгарнішою, просто як зможемо. Місто спить, згасли вогні. Разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання. Де тепер вони? Ми гадали всю чи ж далі та пройшли ці дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре землі. Довга тільки
І ще один раз голосно. Наш любий. Прекрасно. Ну, справді хочеться вас попросити співати пісню. Ви, напевно, не чуєте те, що ми чуємо тут на сцені, коли ви всі разом співаєте, це просто щось неземне, дуже неземне, неземне. Я думаю, ми ще тебе почуємо сьогодні, але й зараз. Хотів би запросити на цю сцену особисту людину, особливу людину. Це людина, яка знає, що таке війна. Це один із командирів батальйону «Айдаро». І, будь ласка, зараз на сцену вийде Ігор Лапін. Слава Богу. Мене звати Ігор Лапін, я командир роти «Захід» батальйону «Айдар». Це штурмова рота, яка виконує свої завдання на сході нашої держави, зокрема в Луганській області. Ну, так в двох словах і не скажеш. Можу сказати лише одне, що я та мої хлопці знаходимося безпосередньо там на сході, виконуємо свої завдання заради того, щоб в нашій державі, в нашій Україні був мир, щоб наші діти там не були, щоб наші батьки знали, що їхні діти живуть в мирі, в мирній державі, в великій державі, в сильній державі і в незалежній державі. Тому я не знаю, що говорити. Які слова потрібно підібрати. Єдине, що хочу подякувати всім волинянам і вам за те, що ви не байдужі до того, що проходить в нашій державі. Бо фактично, якщо взяти батальйон «Айдар», існує лише на кошти благодійників. Ну, я не говорю про зброю. Зброю нам, звичайно, видає держава, але одежа, взуття, їдло, ну, все, що ми маємо, це фактично лише завдяки благодійникам, завдяки людям небайдужим, які взяли на себе цю місію замість держави нас забезпечити всім необхідним. Тому мені лишається від свого імені, від імені наших хлопців, які там на даний момент ще знаходяться в Луганській області, зокрема в місті Щастя, лише подякувати. На даний момент, я проходжу лікування в госпіталі в нашому військовому. Ну, вже більш-менш нормально. Наші лікарі нас теж ремонтують, ліплять докупи. От. Ну, але надія є така, що все-таки ці мирні ініціативи, які б вони не були там зовсім, ще не зовсім добрі, ще не зовсім закінчені, але я надію, що все ж таки війні прийде рано чи пізно кінець, адже будь-яка війна закінчується завжди миром. Проте, ну, на даний момент все ще триває, і тому знову ж таки звертаюсь до вас, якщо є така можливість допомогти нашим бійцям, чи словом, чи ділом, чи пожертвами, я не знаю, як правильно в ці хвилини підібрати які слова, але ми дякуємо за будь-який варіант допомоги і безпосередньо спілкувалися з вашими друзями, з товаришами. Тобто це стосується допомоги і в госпіталі, це допомоги психологів, це допомоги, яка лічить не лише наші тіла, але наші душі. Тому я всім вам вдячний і від свого імені, і від своїх хлопців низький вам клін. Ми дякуємо вам і хай вас Бог благословить і збереже. Це маленьке те, що ми можемо подякувати за те, що ви зробили для нас і для нашої країни. Дякую. Твоє лице бачу я в очах твоїх ранкових кол.
світлі місяця знов сила твоя, планети і галактики яскраві бачу я, і світом зорі дивують нас всіх, усе навколо свідчить, хто ти, прекрасний ти. Ще раз дякую, Андрію, за чудовий спів. І зараз на цю сцену я хотів би запросити пастора церкви Голгофа Андрія Савича, який хотів би сказати певні слова для нас і покликати нас до молитви разом, для чого ми сьогодні зібрались. Добрий вечір, всі присутні. Я хочу подякувати всім вам особисто за пожертвування, які ми щойно зібрали. Вже знаєте і чули, що сьогодні Всесвітній день миру. І друга ціль наша, щоб ми спільно всі разом помолилися за мир в Україні. Хочу розповісти вам таку одну історію. Якось читав про одного чоловіка, який прогулювався якось по березі океану. І прогулювався він по березі і спостерігає таку картину. Невеличкий хлопчик бігає по березі і збирає морські зірки, які викидає хвилею на берег. І біжить в воду і знову закидає їх туди. Потім вертається знову, бере вже наступну і знову. А їх там просто... Весь пляж стелений. І чоловік подумав, ну яке нерозумне дитя. Він ніколи цього не зробить. Він не спасе всіх зірок. І він підійшов до цього юнака і каже, навіщо ти це робиш? Це ж нема значення взагалі. Ти не спасеш всіх. Навіщо ти це робиш? На що хлопчик, подивившись йому в очі, сказав, тримаючи зірку в руках, для цієї є значення. Ось цю я можу спасти. Побіг її вкинув в океан і вернувся знову за наступною. Це дуже схоже на те, що ми з вами можемо всі робити. Всім людям ми не допоможемо. Всім пораненим ми не допоможемо, можливо. Але ми можемо допомогти, бодай, декільком. Андрію, який важко поранений, і багатьом іншим. В нашому шпиталі зараз знаходиться 200 людей, 200 військових.
Ви можете ходити туди, готувати їсти їм, заносити. Є волонтери, які це роблять щодня. Ви можете приходити просто десь спілкуватися, підтримати їх. Ви можете зібрати гроші, передати волонтерам або якусь допомогу, відправити на схід щось. Ми зробили з сім'єю, своїми дітьми, запакували великий ящик, поклали мої діти туди іграшки, поклали ми листа, фотографію, написали, сказали, це сім'ї передайте, сім'ї, яка біженці. І я написав свою електронну адресу. І так і сталося. Пройшло декілька днів, коли волонтери повернулися, сказали, ми знайшли сім'ю, де є дітки, передали ваш пакунок, і через день приходить мені лист на електронну пошту від сім'ї, яка отримала фотографію із подяками. І так зав'язалися стосунки зараз з ними. Я їх запрошую в Луцьк приїхати, тому що вони не мають знайти собі місце де. Приїхати в Луцьк, тут жити, і дасть Бог, можливо, ми зможемо їх забезпечити тут, щоб вони ось мали житло і роботу. Допомогти людині насправді, особливо людям на сході, насправді набагато легше, як може хтось з вас думати. Що це треба не віщо, всіх не спасеш, всіх не зробиш. Але одній сім'ї, одній людині ви можете допомогти. І я дуже вдячний тим, хто ось відгукнувся зараз, зробили. Андрій, ось ми це допомогли, зробили. І, можливо, будемо і вірю, що ви будете допомагати далі. На цьому благодійність нехай не закінчиться. Так само, як і молитви. Тому що, крім того, що йде фізична війна зараз в Україні, де люди просто нищать, вбивають один одного. Війна, насправді, є ще, ви знаєте, інформаційна війна. Війна світоглядів. Війна просто ментальності і розуміння людей багатьох, які воюють, які сперечаються, де сім'ї просто діляться і не можуть вже спілкуватися один з одним. Близькі люди. Крім того, є ще одна війна, духовна війна. Кожен християнин, який називає себе християнином, я переконаний, вірить в духовний світ. Що є Бог, є ангели, є демони, є лукавий, сатана. Часто ось ці злі сили спонукають людей робити зло, наприклад, того, що ми можемо бачити в нашій країні. І на цьому рівні ніякі зброя, ніякі гради, ніякі системи інші не допоможуть. Єдине, що має силу, це наша з вами молитва. Коли ми будемо молити Бога, щоб Він зупинив це. Щоб Він зупинив ці сили, які зацікавлені тільки в одному – нищити, руйнувати, вбивати, сіяти ось таку братовбивчу війну. Саме для того ми зібрали сьогодні, щоб помолитися. Щоб спільно, разом, хтось, можливо, в серці, хтось пошепки, хтось, можливо, в голос місця скаже, Боже, дай мир нашій країні. Боже, спаси нашу країну. Можливо, ви молитесь, і це дуже добре, якщо ви молилися до цього. Якщо не молились ще рідко, я закликаю вас робити це щодня. Щовечора, можливо. Хоча б щонеділі, приходячи десь в храм або вдома, ви можете в коротких молитвах молитися за мир в нашій країні. Тому що молитва має силу. І до цього закликає Біблія нас. Тому, закінчуючи наш концерт, сьогодні я хочу закликати зараз нас всіх до молитви. Давайте ми піднімемося на ноги. І я хочу запросити Брію сюди, якщо вона є там, щоб ми разом з нею помолилися. Помолиться Брія, помолюсь я. І ви, як я казав, просто в своєму серці звернулися до Бога і попросили за мир. За мир нашої країни. Господь наш, великий, славний, люблячий, цар і Бог і батько, не можу навіть словами просто тобі сказати дякую за те, що ти привів мене сюди, в цій країні. Дякую тобі за Україну. Дякую тобі за український народ, за українська душа, за українську культуру. Я знаю, що ти просто все в цій країні вклав свою любов. І ти віддав свого сина і за Україну, і за кожну людину. Ти просто нас настільки так любиш. І готовий все віддавати. Ти вже все віддавав. І ми просто всі хочемо разом сказати тобі дякую. Ми любимо тебе, бо ти вперше нас полюбив. І показав нам цю любов. Це не просто якісь словами ти кажеш, я люблю тебе, а ти покажеш, допоможи нам. Дух Святий, допоможи нам. Не тільки говорити любов, а показати любов. Боже, спаси Україну. Ти є Господь справедливості. А ти бачиш, що зараз те, що буває на нашій землі, це несправедливо. Ми просимо тебе, нехай твоє царство прийде сюди, на Україні.
Нехай твої справедливості, твоя любов, твоя свобода просто наповнює Україну і ну, всіх сторон. Господь, нехай тут буде твоя воля виконана, і нехай твоє ім'я буде прославлене. Ти є Господь Україну, і ми це проголошуємо. Ми віримо, що ти нас тримаєш і не відпускаєш. І ми тобі довіряємо у всьому. Благослови Україну, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Давайте ми всі разом зараз помолимось молитвою Господню, Отче наш. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки вічні. Амінь. Я вірю, що разом, як ми будемо молитися і запрошувати тут, в нашій країні, Його царство, що Його царство справді прийде, і Його справедливість, і Його свобода, і Його любов. Тому нехай Господь Ісус благословить нашу Україну і міцно нас всіх потримає. І нехай ми всі просто, всі люди тут в Україні будуть з'єднані, єдині. О, єдині, так, це гарно, це те, що я хотіла сказати. Нехай Україна буде єдина, так. І всі разом в молитві будемо берегти цю країну, цю культуру надалі. Пісня називається «Ми – Україна». Чорні птахи злетілись на схід, закрили нам сонце і світлі дні. А наші летять, в них страху нема, що трохи розійдеться пітьма. І знаємо ми, це синьо-жовта земля, єдина наша країна. Завжди з тобою я є, і в серці моєму будеш ти. І пам'ятай, це синьо-жовта земля, єдина наша країна. В нас є світле майбуття. Так Україна живе, з вершин ви всі заспівають. Разом ми Україна, це синьо-жовта земля. Царство Твоє, хай буде воля Твоя, Тобі вся слава і хвала. Благаєм Ти бережи наших сестер і братів, тримай в своїх руках, святиться Твоє ім'я. Небесний наш Ти Отець, хай прийде Царство Твоє, хай буде воля Твоя.
твоя, тобі вся слава хвала. Благаєм ти бережи наших сестер і братів, тримай у своїх руках, святиться твоє ім'я. І дякую всім вас за те, що сьогодні ви відвідали це місце і разом ми були тут з вами. Дякую всім ще раз. Наш вечір закінчений. Джибрі, як тобі Луцьк, як тобі концерт, який сьогодні відбувся? Скажи своє враження. Враження тільки позитивні. Тільки позитивні. Луцьк дуже відкрите місце, люди дуже відкриті. Сьогодні просто така атмосфера дуже тепла і духовна, і любляча, ну, дуже позитивні враження. Хочеш вернути ще раз сюди? Хочу. Скажи, що би ти хотіла би сказати українцям сьогодні? Сьогодні у нас День миру всесвітнього, і концерт за мир в Україні молитва. Що би ти хотіла сказати собі українцям? Можна сказати багато, але напевно, що саме сильна зброя це молитва і прославлення. Це біблійний принцип, і я бачила в своєму житті, як це насправді діє в різних ситуаціях, щоб перш за все кожна людина, щоб ми помолилися і прославили Господу, і потім у нього, щоб ми запиталися, що він хоче від нас, щоб довести мир в Україні. Для дехто це може означати боротися, за дехто це може означати в лікарні послужити хлопцям і дівчатам, які поранені. Ну, є просто, Господь, є багато речей, які потрібно робити, і якщо кожна людина буде робити щось, навіть якщо це вважається маленьке, тоді робота буде виконана, і я вірю, що Господь мир буде. What?